Вони завжди стверджували, що спорт поза політикою. Вони – це імперії зла – СРСР та Російська Федерація, а віднедавна – і Білорусь. Футболіст Широков, зрадник-шахіст Карякін, лижник Большунов, гімнастка і не тільки Кабаєва – всі вони підтримують війну проти України. Але їх учні та аналоги будуть виступати на Олімпіаді 2024 під нейтральним прапором. Чому? Розбираємось разом. Ігри Брікс приймають гостеприимные, самобытные Казань и Москва. Настільки самобутні, що деякі спортсмени навіть забули приїхати до гостинних міст. Є така давня традиція на Московії. Якщо російських спортсменів не приймають на нормальних змаганнях, це я про Євро або Олімпіаду, або коли принаймні їм не дозволяють виступати під рашистським триколором, вони одразу вигадують щось альтернативно обдароване, символічно під баян. Ти такий альфа-Путін, погрожуєш всьому світу ядерною зброєю, лякаєш захопленням половини Європи, не кажу вже про Україну, погрожуєш ракетами ледь не Вашингтону. І тут тебе осаджує спортсмен, про якого навіть організатори не розуміють, а він хоч звідки? Пока все, що ми знаємо о вашій країні, що вона більше нашої. Тепер детальніше про змагання, а точніше дещо замість повноцінної Олімпіади, куди не пустили Росію під стягом в стилі Аквафреш і Білорусь під, навіть не знаю, як описати, прапор Лукашенка. Фарс. Це найкраще, як на мене, визначення альтернативи здоровому глузду. Але ж давайте розберемося з переліком учасників. По-перше, згадаємо про заявлених за абревіатурою – Бразилія, Росія, Індія, Китай та остання літера БРІКС – С – South Africa, тобто Південна. Як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші. Ясно, що Казань – то зовсім не Париж, якщо порівнювати місця проведення ігор БРІКС та Олімпіади 2024. Але і заявлений московитами масштаб не збігається з реальністю. Типу понад 80 країн-учасниць. При цьому росіянці не соромились додавати Південну Осетію. Що? Це ж Грузія! Палестину? Це вже трохи менше, але знову, що? Крутой сноутюбинг, атракціон рогатка, катання на хаски, сімейні квести. Медалей там понавигравали будь-хто і будь-за що. Звісно, перші то самі агресори проти України Ерефія. Далі їх посіпаки Білорусь. Потім лише третім бронзовим став союзник Москви Китай. І тепер про статусність самого Заходу. Відкривав ігри імені себе, звісно, Путін. Цей масштабний спортивний праздник з Рима продемонструє торжество універсальних цінностей спорту. Продемонстрував дід Кабаєв, тобто Путін, рівність можливостей. Особливо, коли засвітилась на змаганнях його подейкують зіронька. Сама Аліна Кабаєва приїхала підтримати сестер Аверіних, бо вони відмовились виступати під, цитую, «білим прапором». Тобто виступили за агресію проти України, пролетіли повз Олімпіаду. Ну, Путін так Путін. До речі, не лише сестри Аверіни. На Московії вистачає бахнутих на всю голову. Президентка Федерації лижних гонок РФ Олена В'яльбе з притаманною для її підвиду особин з невагою та агресією висловилася про заклики до олімпійського перемир'я. Вона цинічно назвала такі пропозиції недоречними, бо країна-терористка нібито не веде війн. Мабуть, забула, що її країна влаштовує ядерний шантаж, погрожує нападом на Європу та продовжує вбивати українців. Спойлер, вона все розуміє і пам'ятає. Без флага, без гімна ви согласні? Опять этот вопрос, чей Крим? Как ви относитесь к президенту страны і так далі? Не хочете виступати під нейтральним прапором і любити Путіна? Для вас є альтернативно обдарована Олімпіада росіян проти усього цивілізованого світу, де виграли, звісно, самі московити. Там взагалі понад 250 золотих медалей. Цікаво, з чого насправді зроблені? Звісно, не обійшлось і без відвертих зашкварів на іграх БРІКС, якщо не враховувати сам турнір, який, виявляється, проводять з 2016 року. Так от, з курйозів. Цьогоріч на змаганнях, зокрема, переміг фартовий російський синхроніст Олександр Мальцев, бо вийшов у своїй дисципліні сам.
Підкреслю, чотирьохразовий чемпіон світу у синхронному плаванні, де треба разом, тобто синхронно переміг сам, тобто один. Як кажуть у народі, дурному не сумно й самому. Але на іграх БРІКС перші місця займали і привиди. Ви не повірите. Втім, заявлений литовський борець Андрюс Мажейка переміг у поєдинку, коли взагалі на нього не з'явився. Щоправда, типу румунський суперник теж не прийшов. Тому судді довелось постояти у центрі татамі і оголосити переможцем уявного литовця. Дивно, що після цього на так зване СВО не забрали. Суддю російського. Хоча хто там розбирається? Было больше 5 миллиардов рублей потрачено на общий капитальный ремонт всех объектов. А ще на іграх БРІКС, принаймні у телеверсії, займалися фашизмом. Ось так взяв коментатор і майже зіганув. Або виступив у ролі Лариси Гузєєвої. В прямому етері пошукав підходящу свиноматку для спортсмена-запліднювача. Говорить по-нацистськи. Дівчонки, беріть на замітку. Ну, только чтобы хорошая пара была. Всякие шмары нам не нужны. У нас должна быть хорошая генетика. Ой, що тут почалось? Особливо у Соловйова. Той одразу кинувся виправдовувати якраз шмар. В принципі, це нормально для ведучого, який працює зі Скабєєвою або Сімоньян. Шмари – це оскорблення кого? То есть нам шмары не нужны. Я, может, что-то... Я, наверное, не владею русским языком. Я просто хочу понять, а чем страшно слово «шмара»? Пояснити, чи настільки пам'ять коротка? А давайте згадаємо, як Соловйов вибачався перед цілою Машою Захаровою за це слово, яке пролунало одного разу від колишнього підопічного Рудольфича з промовистим прізвищем Сатановський. Вот Маш Захаров, еще одна сильно выпивающая шмара. Я хотел бы принести свои извинения Министерству иностранных дел Российской Федерации, чрезвычайному уполномоченному послу господину Богдану и госпоже Захаровой. Ну а тих, хто погоджується виступати під нейтральним прапором на справжній Олімпіаді, цькують на Росії. Здавалося б, усе логічно. Люди не хочуть підтримувати агресію проти України. Але ні. Кремль дає їм тавровані дефініції – команда іноагентів, збірна бомжів. Навіть США погоджуються надати таким спортсменам своє громадянство. Хоча я б так їх не бавив, адже вони не відмовляються від Путіна остаточно. Формула проста. З Росії або Білорусі – вперед на ігри БРІКС. Там медалі. Тому я призиваю вас, да пішли ви.